Ця платформа, зроблена в Україні, має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та наших підприємців. Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро, тобто сплачує податки. Сьогодні презентовано новий проєкт «Зроблено в Україні». Цей проєкт Міністерства економіки, Офісу Президента для підтримки вітчизняного товаровиробника. Будуть завдання і для наших територій, для місцевих адміністрацій. Будуть створені відповідні платформи для комунікації з вітчизняним бізнесом для його підтримки в умовах війни.